Вітаю в ефірі на каналі ТВ. 5 програма День Тема. Сьогодні говоримо про професійну освіту. У нас у гостях Петро Коржевський, заступник міністра освіти і науки України. Вітаю, вітаю, пане Петро. Сьогодні ви відвідали Запорізький політехнічний центр професійної технічної освіти. Він розвивається за допомогою запорізьких підприємств Метенвесту. Тож, як ви оцінюєте його розвиток взагалі? Ну, Насправді сьогодні. Відвідали не тільки цей заклад, ми відвідали ще заклад, який є базовим, якого є базове підприємство Моторсіч. А взагалі в рамках нашого туру ми відвідали ще і заклад у Мелітополі, у Бердянську. В рамках проекту Skills» дані заклади попали в перелік тих, які давали формували проектну заявку. Ну маємо досить хороше враження про те, що у них є майбутнє, але маємо і розуміння того, що. Матеріально-технічної бази недостатньо для того, аби в 21 столітті формувати трудовий потенціал України. Власне, і на те скерований цей проект, аби заклади зробити модерними, робити їх цікавими для бізнесу і потрібними для бізнесу. Ви вже згадали про проект. То детальніше про нього розкажіть? В чому суть його? У рамках проекту буде будуть реалізовані три компоненти: це перенавчання персоналу, це створення матеріально-технічного створення матеріально-технічної бази, тобто модернізації всього оснащення в одному із закладів. Наголошую, тому що ми власне приїхали для того, аби зрозуміти, який із трьох закладів, які подавали проектну заявку, буде відібраний як такий, де буде створений центр професійної досконалості. Це абсолютно рено. Вовований заклад, який буде відповідати усім вимогам ринку, який відповідатиме всім потребам роботодавців, який на сучасному обладнанні буде здійснювати підготовку кваліфікованих робітників. Як ви будете обирати з цих трьох закладів? Ну, у нас є своє розуміння того, який заклад, ну близь, близьке розуміння, який заклад ми відберемо. Але нам треба було переконатися наскільки бізнес зацікавлений в кожному із цих. Трьох закладів, щоб ми е, е, направду, відібрали той заклад, е, потребу у якому найбільше є у роботодавця. Це е, ми добре розуміємо е, скерованість, тобто це і машинобудування в основному основний профіль, але і мають бути е, певні професії диверсифіковані, тому що тут є і наближеність до моря. Тут має бути і сфера громадського харчування, туризму. Е, тому ми маємо вибрати такий заклад, який би там нам представив мікс. Аби аби він направду був такий багатофункціональний, а що отримують області переможці по завершенню цього проекту? Ну, найперше, вони отримують перенавчений персонал. Для нас це найважливіше – змінити філософію професійної освіти. Це має бути розуміння, що це система, яка є привабливою, яка спроможна, яка може побудувати власну траєкторію будь-якої молодої людини, стати успішною і не обов'язково для цього здобувати вищу освіту. Оце це, це те, що маємо переконати. Також ми маємо в кінці отримати заклад, який буде абсолютно новий, абсолютно сучасний за всіма параметрами, як і. Для візуалізації, так і внутрішнє наповнення змістом, якістю це заклад, який буде готувати за тими професіями, які реально потрібні, але і за новими. Нам би хотілося отримати професії відновлювання енергетики, сучасні професії, які потребують, яких реально потребує ринок, або в найближчому часі буде потребувати. А що таке європейські параметри? Ось докладніше про це. Європейські параметри це абсолютна близькість до бізнесу. Тобто, це не просто тому, що ми так готували упродовж останніх там 30 років, а це тому, що бізнес має на це запит. Якщо бізнес має запит на професію, яку в майбутньому за якою в майбутньому це для регіону даватиме додану вартість. Це європейський вимір. У 2020 році уряд уряд спрямував 259 мільйонів гривень на створення навчально-практичних центрів у закладах профосвіти. Що представлятимуть собою навчально-практичні центри? І яким буде механізм розподілу цих коштів? Так, ми направду цього року скеровуємо в у 5 разів більше коштів ніж це було у минулому році. Створення навчально-практичних центрів це от. Уявімо собі, що це маленький центр професійної досконалості. Це має бути е, сучасний, е, це знов ж таки частина навчального закладу, яка е, уже облаштована технологічним обладнанням сучасним, яка має свій е, дизайнерський смак, е, яка є привабливою для того, аби там навчатися, якою є комфортною, е, яка е, має. Ту професію, яка дійсно потрібна ринку, і відбір буде абсолютно іншим. Ми позбавляємо якоїсь присутності людини у цьому. Регіон формує проєктну заявку, яка буде формуватися на соціально-економічному стані даного регіону, інвестиційні привабливості, потреби роботодавців. Це може бути один центр, це може бути один заклад, це може бути два, це може бути три, це може бути п'ять, це може бути кілька центрів в одному навчальному закладі. Це, власне потреба регіону, і на це ми будемо скеровувати в середньому десь 10 мільйонів. Також має бути 30% співфінансування регіону, дякуючи вашому запорізькому регіону. Ви вже заклали у бюджет 3 мільйони гривень. Ну це це направду дуже приємно. Іван Сергійович, людина слово він сказав. І тут же рішенням ради було прийнято співфінансування. Також не більше 20% від цієї суми може бути скеровано на загальнобудівельні роботи. Бо як я і сказав, це має мати власне обличчя. Це приміщення повинно бути оснащене і, і, і облаштоване у сучасному стилі, аби для дітей це була зона комфорту, в якій вони хочуть здобувати освіту. Це саме для дітей, чи також і студентів. Категорія тих дітей, які навчатимуться в закладі, дітьми і не обмежується, бо це може бути навчання упродовж життя. Це може бути вільний у навчання час курси підвищення кваліфікації, професійно-технічне навчання. Це можуть бути короткотермінові програми для будь-якої людини, для тої, яка втратила роботу або яка хоче змінити свою кваліфікацію. Вона може отримати часткову кваліфікацію, якісь короткотермінові курси за якісь невеликі кошти. Якщо це учень, то за кошти навчального закладу. Тому ми будуємо такі успішні траєкторії навчання впродовж життя. А ось в чому особливість вступної кампанії до закладів профосвіти саме у 2020 році? Є якісь зміни е, у 2020 році. Вступна кампанія буде більше комунікована. Ми будемо намагатися про все розказати, але ми ще міняємо формат у частині того, що кожен навчальний заклад буде робити дні відкритих дверей. Ми маємо вже на сайті міністерства вивчення інформації про те. Який із днів якого місяця у якому закладі буде день відкритих дверей? День відкритих дверей це представлення закладу у форматі привабливості в тому, що вони які вони послуги надаватимуть, де може працевлаштуватися, якою буде оплата праці, на яких підприємствах можна працювати, або чи можна створити власну справу? Тому ми хочемо цей формат так відкомунікувати, аби молода людина отримала якомога більше інформації. У виборі професії. Нам же ж за програмою діяльності уряду треба щонайменше 40 сорок. 5% дітей мають обрати заклади професійної освіти. Для цього дуже треба старатися. А ось як ви взагалі оцінює, оцінюєте рівень професійно-технічної освіти саме в Україні? Можливо, якісь заходи треба залучати, аби зробити краще? можливо, фінанси. Так, ну безумовно, одними фінансами обійтися не можна. Ми маємо розуміти, що треба в цілому змінити філософію освітнього простору. Освітній простор має простір має бути привабливим. Люди, які працюють у закладах професійної освіти, мають бути компетентними, вони мають упродовж усього життя вдосконалюватися, вони мають розуміти, що до них прийдуть діти у випадку, коли вони насправді будуть їм цікавими. Будь-який викладач майстер виробничого навчання має бути абсолютно цікавим учневі. Якщо тільки ми зуміємо створити, Такий освітній простір тоді проблем з тим, аби 40-45% дітей обрали заклади професійної освіти, абсолютно не буде. Ось ці заклади професійної освіти більше на плечах місцевої влади. Можливо, держава має якось сприяти, аби вони розвивалися. Дивіться на правду, держава залишає за собою право е мотивувати освітні, освітню діяльність закладів. Це ми робимо створенням центрів е навчально-практичних центрів. Е також ми будемо робити підтримку у навчання, тому що навіть у в Skills у нас буде величезна кількість тренінгів семінарів для усіх викладачів майстрів виробничого навчання, не тільки закладів, які попали у перелік цих проєктів, а й всіх закладів в Україні. Також ми е будемо скажімо, залучати. Роботодавців, які будуть присутні у освітньому просторі кожного навчального закладу, як такі, які будуть мати погодинну можливість здійснювати навчання, це професіонали, які дійсно або випускники, які створили власний бізнес, будуть демонструвати, що от вони навчалися у цьому навчальному закладі, але траєкторія їхнього розвитку тоді є успішною, тому що вони зробили ось це, тому що вони доклали зусиль, тому що вони слухали якісь курси, ходили на тренінги, і от, от от мають таку історію успіху. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Петро Коржевський, заступник міністра освіти і науки України.